Ця ситуація сталася з нами о півночі 13 серпня. Ми поверталися додому з гостей. Ми йшли повз церкви і почули слов'янську мову. Я запитав у своїх подруг, це російська чи білоруська? На що Софія відповіла мені, схоже на білоруська, але я не впевнена. Чоловік, який йшов біля нас і спілкувався, як виявилось потім російською, сказав мені, ні, це російська, а це українська, спілкувався він зі мною англійською. На що я відповів, так, це українська, тому що ми з України. Він мені англійською почав розповідати, що він з Москви, що я і мої подруги маємо право не любити Москву, хейтити її, тому що вона розпочала війну. Але він почав це все розповідати, що звичайний народ Росії ні в чому не винен, що це все війна Путіна. Я просто продовжував іти і йому єдине запропонував, що... Якщо хочете, я розумію російську, ви, якщо у вас є таке бажання зі мною спілкуватися, можете перейти на російську. Він почав розповідати мені про пропаганду, про те, що, як я вже раніше сказав, звичайний народ ні в чому не винен російський, хоча насправді це не так. І почав розповідати, чи я хочу, щоб він поїхав в Москву, вийшов на мітинг і щоб його арештували. Я сказав, що я від нього нічого не хочу, але якби вийшов мільйон в Москві, то, звісно, б їх би всіх не арештували. На що він погодився зі мною і сказав, ну так, але ж всі запропаговані. В цей момент ми чуємо, як кричить наша подруга Софія, що її чоловік, який представився нібито білорусом, притісняє її до стіни. І вона кричить не своїм голосом. Чоловік, який йшов зі мною позаду, представився білорусом. Я все одно вела з ним розмову англійською, відповідала сухо лише на його питання і уникала зорового контакту. Він запитався, скільки мені років, я відповіла 20 і продовжила йти у своєму напрямку. Він почав кричати, що він з 95-го. Я так і не зрозуміла, чи він року народження 95-го, чи він у Швейцарії з 95-го. Почав казати, що я у свої 20 не маю права засуджувати його мову. Я повторила, що не засуджую його мову. Він запитався, навіщо я сюди приїхала. Я сказала, ну, по-перше, ми тут ховаємося від ракет, які летять на вас з країни твого друга і з твоєї країни теж. А по-друге, ми навчаємось. Він запитався, на кого? Я відповіла, що на журналістів. Тоді він доволі агресивно запитав, навіщо? Я сказала, аби поширювати правду, на відміну від російських пропагандистів. Говорила сухо, уникаючи зорового контакту, і йшла у своєму напрямку. Напевно, після цієї фрази це був пік його агресії, і я опинилася прижатою до стіни. Все, що я могла далі робити, це просто просити його відпустити мене і кричати про допомогу. Тоді прибігли Яна з Денисом. В той момент, як ми побачили, що Софійка кричить, не своїм голосом, ми пішли до допомоги до нашої подруги. Я та Яна Сенчківська, ми разом відпихнули цього чоловіка від неї. І перше, що запитав цей чоловік у мене, звідки я? Чи я з України? Я ствердно відповів так, і в цей момент я отримав удар в моє плече. Після того, як чоловік, який представився білорусом, вдарив плече мого друга Дениса Шарлая, я дістала телефон і почала фільмувати все на відео і сказала, що я телефоную до поліції. Коли чоловік, який вдарив Дениса, почув це, він підбіг і вибив мені з рук телефон, що і видно на відео, і почав погрожувати, почав казати, повертайтеся додому до України і помріть. Please, now, we go to police. Tomorrow, all internet will see you and see you. Go back and die. Yes. Go back and yes, die. My house is fucked now. Go back and die. There. Before you. Because you. There, I'm going to fucking that's a goodbye. Yes, tomorrow, all internet see you. Ukraine is bombing now. Russia. Internet. What the fuck? All internet. Після моїх слів оскаженілий чоловік вдарив Дениса вдруге, той ледь втримався на ногах і опрокинувся на вітрину. Після чого я ще раз попросила їх залишитися тут і викликати поліцію. До мене підійшов швейцарець, запропонував свою допомогу. Я попросила його зателефонувати до поліції. Він дістав свій телефон, але всі учасники конфлікту з іншої сторони пішли далі по вулиці і ігнорували наші прохання залишитись і дочекатися поліції. Поліції нам пообіцяли зайнятися цією історією, попросили відео, наші контакти і сказали чекати.
Хоча особисто ми з такою поведінкою неадекватної ворога за кордоном зіткнулися вперше, ми знаємо, що такі історії далеко не поодинокі випадки у Європі. І нарешті час показати європейцям, хто є хто. І почати називати речі своїми іменами. Це не лише війна Путіна. Тому зараз для нас важливо розповсюджувати цю прикру ситуацію на всіх фронтах. Наш англомовний твіт вже має понад 7 тисяч уподобань та 2 тисячі ретвітів. Поширюють різні люди, у тому числі і політики, як от, наприклад, екс-президент Естонії Томас Гендріх Ільвес. Нашою головною метою є показати європейцям, хто є хто, і припинити видачу візу росіянам.